Вітаємо на Суспільному. В ефірі програма «Тема дня». Я Максим Дубінський. Закінчився пільговий період для розмитнення автівок на іноземних номерах. Він передбачав 50% знижку впродовж 3 місяців. Як скористалися черкащани цим законодавчим послабленням та які умови легалізації автівок чинні наразі? Говоримо про це з гостями студії. Це Павло Горбенко, начальник відділу контролю та оформлення черкаської митниці Державної фіскальної служби, та В'ячеслав Дзюблик, керівник громадського об'єднання «Автоєвросили Черкащини». Вітаю вас. Перед початком розмови пропоную переглянути сюжет наших колег про те, як працювали в останні дні пільгового періоду фахівці черкаської митниці. Знизу підпис на протисову прізвищу. Максим Вудкарьов – один із тих, хто в останній день пільгового розмитнення встиг здійснити перереєстрацію. Свій автомобіль чоловік пригнав із Литви вчора. Ввечері залишив його на митному посту, заповнив декларацію, а зараз забирає документи про розмитнення. Це документ з Литви і проштампований, як би сказати, з усіма митними штампами. Отримавши необхідні документи, водій Максим Вудкарьов забирає авто з майданчика. Чоловік поспішає додому в Харківську область, щоб зробити подарунок дружині. В останні, можна сказати, години вклався в пільговий тариф, який був зазначений державою, розмитнив даний автомобіль. Автомобіль Renault Laguna, вище зазначена, 2008 року. 2 літра дизель на автоматі. Автомобіль обирав в Литві саме для жінки. Водій Роман Скорбін заїжджає на митний пост. До вечора чоловік планує змінити іноземну реєстрацію на вітчизняну. Автомобіль Citroen C5 2004 року випуску. Авто Citroen C5 2004 року випуску, 2,2 турбодизель, універсальний для сім'ї, придбав у Литві. Чесно кажучи, вийшла вартість автомобіля, як і на українському ринку. Дешево, звичайно, не вийшло. В короткі терміни необхідно оплатити митний збір. Тобто, в принципі, можна було б і дешевше все зробити. Нагадаємо, закони про акцизи на легкові автомобілі, а також посилення контролю над переміщенням і використанням транспортних засобів на іноземній реєстрації набули чинності торік 25 листопада. Пільгове розмитнення триватиме сьогодні до півночі. Здійснено митне оформлення таких транспортних засобів в кількості 3430 автомобілів. З них 2370 транспортних засобів. Безпосередньо тих транспортних засобів, які знаходились на території України з порушенням митного законодавства з іноземної реєстрації. Митним постом здійснено митне оформлення 1153 таких транспортних засобів, з них транспортних засобів з іноземної реєстрації 820. При цьому до державного бюджету України перераховано 73 мільйони гривень. Зі слів начальника митного посту Черкаси-Північний Олексія Буторіна, з 24 травня за понаднормове перебування автівок іноземної реєстрації в Україні діятиме штраф у розмірі 170 тисяч гривень або конфіскація авто за рішенням суду. Отже, пільговий період на розмитнення авто минув. Павло Миколаївич, чи були черги на черкаських митницях? Чи встигли митники зареєструвати усіх, хто бажав скористатись пільговими умовами? Ну, взагалі, я нагадаю, поки що у нас пільговий період не закінчився, так, він діє до 22 лютого 2019 року і до 24 години цієї дати, так, відповідно. Взагалі, черкаською митницею проведено ряд заходів щодо уникнення випадків, виникнення черг під час декларування в транспортних засобів, зокрема, збільшено кількість підрозділів митного оформлення, а саме з 2 до 5 в області, на які покладено функції з виконання митних формальностей під час переміщення авто. Змінено графік роботи вказаних підрозділів. Він збільшився з 8-годинного на 15-годинний. Також в області проводиться постійна агітаційна інформаційна робота з питань декларування авто, висвітлення поточних новацій в законодавстві та нових спрощень щодо виконання митних формальностей та процедур. Чи готові були працівники митниці до збільшення охочих зареєструвати свої автівки?
Взагалі, за попередні періоди митницею проводився аналіз фактичних можливостей опрацювання максимальної кількості транспортних засобів. Було визначено оптимальну таку кількість, як 120-140 транспортних засобів за добу, я нагадую. Але завдяки плідній та наполегливій роботі митних постів, ефективні взаємодії підрозділів митниці з утримуючими місць доставки, з митними брокерами. На сьогоднішній день Черкаською митницею вже здійснюється щоденно митного оформлення близько 200 транспортних засобів. Ми приготували інформацію, скільки автомобілів черкасці зареєстрували за пільговий період. За даними Черкаської митниці ТФС, станом на 19 лютого 2019 року, починаючи з початку пільгового періоду, Черкаською митницею здійснено оформлення 3250 автомобілів. Зокрема, у листопаді – 46, у грудні – 620, у січні 2019-го – 1148, по 20 лютого 2019 року – 1436. Із них 2257 авто, що завезені в Україну, до 25 листопада 2018 року. До пенсійного фонду за результатами такого оформлення надійшли кошти у розмірі 119,5 мільйонів гривень. Ми побачили, що в останні тижні пільгового періоду кількість зареєстрованих автівок збільшилася. Чому? Прокоментуйте, будь ласка. Ви самі знаєте, відповіли на своє питання. Тобто є пільговий період і застосування ставки акцизного податку, і застосування до нього коефіцієнту 0,5, так? І кожна особа, бажаючи зекономити свої власні кошти, намагається якраз по закінченню цього періоду, а саме до 22 лютого 2019 року, до 24 години, все-таки подати митну декларацію для того, щоб в подальшому зекономити на цьому. Пане В'ячеславе, на вашу думку, чому саме так? Чому в останні тижні така велика кількість? По-перше, це було дуже такою неожиданістю, коли президент підписав цей закон у вихідні дні після Чорної п'ятниці. Для людей це був шок, вони були не підготовлені для цього. Для того, щоб подати документи на розмитнення автівки, потрібно було підготувати документи, зняти її з обліку, купчі, все це. І, мабуть, найважливіше питання – це знайти ті кошти. Бо це не є якесь там доступне розмитнення, це не розмитнення для людей. Автівки завдяки цьому закону надосі залишаються в нас в Україні розкішу, але не засобом пересування. Тому дуже багато часу зайняло у людей, щоб знайти ці кошти. Це в першу чергу. Тому лише в останні дні люди мали можливість подати на розмитнення. Тільки саме по цьому. На офіційному порталі Верховної Ради України є інформація, що 1 лютого зареєстровано законопроект 9522, який може продовжити 50% знижку на розмитнення автотранспорту ще на 3 місяці. На вашу думку, чи потрібне продовження пільгового періоду, Воломкович? Взагалі, знаєте, тобто законотворча робота зв'язана в першу чергу із детальним опрацюванням законопроекту, як на мою думку. І я плекаю велику надію, щоб яке рішення, будь-то чи продовження, чи не продовження, воно в першу чергу опиралось на захист економічних інтересів нашої держави. Пане В'ячеславе, ваша позиція? Потрібно чи не продовжувати? Можливо, люди б хотіли, щоб продовжили, щоб вони не стали заручниками ситуації, коли вони не мають коштів розмитнити ці автомобілі або їм там часу не вистачає. Але це не вирішує проблему доступності автомобілів в Україні. Я вважаю, що цей закон потрібно змінювати. Як мінімум, з нього потрібно прибрати прив'язку років до акцизу. Оце найвеличезніша стаття, найвеличезніша цифра у всьому розмитненні автомобіля. При всьому тому, коли Ніна Южаніна з трибуни Верховної Ради заявила, що вона буде не вища за 500 євро, то це, відверто кажу, брехня. Акциз досягає навіть при 50% знижці більше за 1000 євро.
Коли зараз уберуть цей акциз, автівки зовсім стануть недоступні, абсолютно. І люди просто не зможуть цього робити. Це будуть акцизи більше 2000 євро. Зараз при цій знижці розмитнення автомобіля 150-200% його реальної ціни. Після це зовсім стане нереально. Чи плануєте ви продовжувати подальшу боротьбу за здешевлення як громадська організація, як активісти? А вже ж. Яким чином? Як завжди, в першу чергу це буде в законному полі. Так, це будуть протести. Це, не буду зараз відкривати, але в нас дуже багато є способів продовжувати цю боротьбу. І хочу поставити акцент на тому, що ці автівки сюди заїжджали згідно чинного законодавства. Навіть якщо воно зараз змінилося, але ми знаємо його недолугість і то, як вони його роблять, якби там захищаючи інтереси там держави, все, але це так не є. Ми вже цю. І точно так же будуть нові схеми, які в першу чергу самі чиновники та керманичі їх построїли. Завозить по-новому ці автівки і все. Про які схеми йдеться? Якщо до цього часу були транзит та тимчасове ввезення, на яке так нарікали, то це ж не лише ці моменти, по яким можна завозити автомобіль. Є ще дуже багато способів, яким просто прийдеться використати людям, тому що автівки завдяки цьому закону не є доступними, а нам потрібно якось виживати. І законодавство дозволяє використовувати автомобілі. Павло Миколаївич, які умови легалізації завезених в Україну автівок почнуть діяти ось по завершенні пільгового періоду? По суті, законодавство з питань державної митної справи, зміни в ньому такого характерного після завершення якраз цього періоду, тобто з 0 годин 23 лютого, суттєвих змін не буде, окрім якраз застосування ставки 0,5 до ставки акцизного податку. Тобто не буде 50% знижки на суму акцизного податку. Всі інші вимоги залишаються на тому ж рівні. Так само є відповідний порядок, який регулює питання переміщення через митний кордон України якраз транспортних засобів і якраз цієї категорії самої проблемної на сьогоднішній день. Так, це в нас постанова Кабінету міністрів номер 1077, є додатково до неї прийняті постанова номер 101. Вони залишаються і діють протягом 180-денного терміну з моменту набрання чинності законів 26.11, 26.12, тобто з 25 листопада 2018 року, відповідно, діють до 24 травня 2019 року. Які умови будуть діяти в цей перехідний період до 24 травня? Від 23 лютого до 24 травня? Умови залишаються загальними. Тобто нічого характерних змін щодо виконання митних формальностей, змін не буде. Єдине, я скажу, єдине тільки ставка акцизного податку. Більш нічого. Які документи потрібно наразі подати для митного оформлення в авто, в завезених в Україну? Є загальні роз'яснення, і митниця надає, і Державна фіскальна служба. Є вимоги частини 3 статті 335 Митного кодексу України, саме визначає перелік документів, які необхідно подати під час митного оформлення, і також і транспортного засобу. У даному питанні це в нас документи, в першу чергу, рахунки, інвойси, інші документи, які мають ціновий характер, так, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, також документи, які підтверджують право власності в окремих випадках, це те ж саме свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу з країни обліку, в інших це якісь документи, що підтверджують виконання правочинів, тобто купчі і тому подібні потрібного характеру документи. І залишається в нас також виконання заходу нетарифного регулювання. Це документ, який підтверджує рівень екологічності. Тобто, зауважую, що законом України 2739 визначено вимоги щодо класу екологічності, і він відповідає не менше рівню Євро-2. І цей документ повинен подаватися відповідно до цього закону. А що таке екосертифікат? Які зміни відбулися в умовах до його наявності? Я так розумію, це питання зв'язано з прийняттям і набранням чинності постанови номер 101
постанови Кабінету міністрів номер 101 набрала вона чинності від 17 лютого 2019 року. Відповідно, в ньому визначається, що до митного оформлення також можуть подаватися реєстраційний документ з країни обліку, в якому буде зазначено цей рівень екологічності. По суті, я скажу так, що в законі України 2739 визначені вимоги і порядки, за яких визнається якраз оці технічні приписи. І він інших країн, в тому числі, зауважу, він опирається на угоду про прийняття єдиних технічних приписів для колісних транспортних засобів. Угода ця міжнародна, вона 1958 року. Україна ратифікувала цю міжнародну угоду, приєдналася до неї в 2000 році. І в ньому окремо є норми якраз щодо умов взаємного визнання офіційних технічних приписів, тобто держава, яка декларує так рівень екологічних норм у своїх документах, а саме у свідоцтві про реєстрацію транспортного засобу, так як це є по суті як державним так документом, ми його визнаємо. В'ячеслава, чи є у вас особисте нарікання на роботу митних служб саме під час пільгового періоду? І чи, може, з якими перепонами зіткалися чи ви, чи члени вашої організації під час оформлення автомобіля везено за кордоном? Можу сказати, що саме мій філіал «Автоєвросили» і взагалі по Україні, мабуть, не стикалися з такими проблемами. Чому? По-перше, наші люди були проконсультовані, але або перед купівлею автомобіля, або вже після. І документи, все приводилося в порядок, тому що ми в першу чергу боролися за розмитнення. Ми хотіли розмитнити свої автомобілі. Тому ми заздалегідь готували свої документи, щоб була можливість це робити. І так само в нас є брокери, які дуже досвідчені, допомагали в цій роботі. Тому ті, хто мали можливість та бажання розмитнити, вони розмитили. Це дуже небагато людей. Це десь приблизно 15-20%. Ну, і з усієї автоєвросили, і з мого філіалу, і я вважаю, що і по Україні приблизно десь так. Люди, мабуть, розмитнились приблизно 15-20% від загального кількості. За вашими даними, скільки залишило в Черкаській області автівок на євро-номерах, і що їх власникам робити далі? У мене немає такої цифри. Знаю, що багато залишилось. Я можу порівнювати саме з моїми людьми. У мене приблизно 500 чоловік в моєму філіалі. То автівок, які не входили до нашої організації, мабуть, у 10 більше було. Я думаю, приблизно так. Пропоную переглянути розміри штрафів та види покарань, які наберуть чинності з 24 травня. Вони стосуються власників автівок з іноземною реєстрацією. Згідно із законом, особа, яка ввезла в Україну автомобіль у режимі транзиту або в режимі тимчасового ввезення, не зможе передати його у володіння, користування або розпорядження іншим особам. Перша фіксація зазначених порушень працівниками Нацполіції передбачає стягнення з порушника 8,5 тисяч гривень, повторна фіксація – 17 тисяч гривень, позбавлення права керування на рік і вилучення авто. Також, згідно із законом, заборонено використання такого автомобілю у підприємницькій діяльності. За це передбачено штраф у розмірі 34 тисячі гривень. Законом передбачені штрафи за порушення терміну перебування автомобіля на євро-номерах у режимі транзиту. Штраф за перевищення терміну від 10 до 20 діб – 17 тисяч гривень, від 20 до 30 діб – 85 тисяч гривень, більше ніж 30 діб, а також за втрату або розкомплектування транспортних засобів – 170 тисяч гривень або їх конфіскацію за рішенням суду. Отже, ми побачили, які покарання чекають на тих, хто з 24 травня не зареєструє своє авто. Прокоментуйте, будь ласка, В'ячеслава. Я знаю те, що наші юристи вже промоніторили ці закони, виявили дуже багато порушень конституційних. І тому у перші дні, коли поліція спробує відбирати ці автівки, і ці справи попадуть до суду, то це будуть дуже такі гучні справи, які будуть вже ж нашої держави касатися, коли вони роблять такі закони, які порушують конституційні права. Тому це все буде попереду. 8 лютого в ефірі «ЮА Харків» вийшов сюжет про шахраїв, що видавали себе за митних брокерів і обдурили понад сотню харків'ян. Давайте подивимось відео, потім обговоримо.
Євген Бойко приїхав до відділку поліції писати заяву. Говорить, хотів розмитнити авто на євро-номера. Гроші віддав брокеру 10 січня. Документів не отримав досі. Мені посчитали суму, сказали 250 євро треба дати за купчу і виписку. Ми порахували суму, сказали 250 євро треба віддати за купчу та випуску. Окремо за розтаможку ще треба віддати 1800 доларів. Я привіз гроші. Мені подзвонила дівчина якась, вони вже знали, що сталося. Вони перебували там, у офісі, на Шевченка, 54. Все було розкидано, коли я вже приїхав, знайшов свої документи. Купчу та випуску – все. Моя машина ніяк не проплачена. Нічого. І розмитнювати я її вже не збираюся. Ці кадри напередодні оприлюднили в мережі Інстаграм, в офісі підприємців, клієнти та поліція. Сьогодні власники авто увесь день йдуть до райвідділу. Через кількість заявників їм надали окрему кімнату. Ігор Чирський свою Ауді купив у грудні за 3000 доларів. Стільки ж брокерам віддав готівкою. За розмитнення разом із авто машину так і не повернули. Обіцяли розмити в течені 10-15 днів. Ну, протягували сроки за те, що то казали, то не вистачає якоїсь бумажки, то там ще чого-то не вистачає, ще чого-то. Ну, сказали, бронзити таку енну суму денег. І ми все робимо під ключ. Вони забрали її і сказали на митницю. Офіс підприємців був тут, у будинку на вулиці Шевченка. Нині тут зачинено. На дверях напис з номерами телефонів та на дзвінки ніхто не відповідає. У поліції за добу зареєстрували близько 90 заяв, говорить інспекторка Яна Кулькіна. Зі слів заявників, брокерами фірми вони давали на руки суми від 28 тисяч гривень і більше на розтаможку автомобілів. Київським відділом поліції по даному факту було одразу відкрито кримінальне провадження за частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України – шахрайство. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 12 років з конфіскацією майна. Отже, В'ячеславе, чи відомі вам подібні факти шахрайства на Черкащині, що робити, якби цього уникнути? Ну, як цього уникнути, я не знаю, люди у нас чомусь такі. Саме таких випадків з нашою організацією ні з ким не було. Тому що, я казав вже, у нас люди, ну, багато ми часу витратили на консультації, на спілкування, тому вони були захищені. Як мінімум інформаційно і наскільки це було можливо. Знаю, що мій учасник, коли митнив своє авто, то людина була, яка зверталася саме до митників, якщо брокер узяв гроші вже місяць назад. І ну, митники йому порадили звернутися до поліції, тому що вони такого перший раз чули і номера телефону не знали. Як придбати авто за кордоном, аби не стати жертвою шахраїв? Ну, по-перше, є такі сайти, наприклад, Литва та Польща, де дуже відкрито все можна подивитися про судьбу, або стоїть він на обліку, чи в арешті фірма і там ім'я попереднього власника, де ти вже розумієш, що ця автівка, як мінімум, в законі, нормально, що вона вже не угнана. І щось в такому році. Це як мінімум, що треба зробити. А саме найкраще – це звернутися до фахівців з пригону автівок, яких є якась історія роботи, яких рекомендують, які не тільки що з'явилися в інтернеті, а які вже якийсь час цим заробляють і правильно це оформлюють, і гарні автівки, і документи це роблять. Павло Миколаївич, чи може людина сама звернутися на митницю і сама подати документи, чи для цього обов'язково потрібен митний брокер? Взагалі, законодавством передбачено таке право безпосередньо фізичної особи здійснювати самостійне декларування свого транспортного засобу. Разом з тим, цей процес декларування, так, він потребує певних фахових, певних професійних знань. І так само і знання як законодавства, так і програмного забезпечення. Тобто в більшості випадків, бувають такі випадки справді, що особи самі самостійно декларують,
А в основному звертаються до митного брокера. Це така статистика. Державною фіскальною службою запустили багатоканальну телефонну гарячу лінію щодо цінової інформації на транспортні засоби, які були ввезені на митну територію України з 1 січня 2015 року. Цю інформацію розміщено на сайті ДФС. Тобто митники запровадили консультації телефоном для бажаючих розмитнити авто. Павло Миколаївич, як це працює? Так, справді є така інформація. Вона є і на офіційному сайті Державної фіскальної служби України. Є номер телефона, я його, якщо дозволите, так скажу. Це так, телефон кол-центру 044-481-1961. Для надання інформації зацікавлених особам, так, звертайтесь, будь ласка, за цим телефоном. Також зазначайте ВІН-код, календарний рік випуску і вся можлива інформація так буде надана цим особам. Взагалі скажу, що цей кол-центр працює щоденно із 9 до 21 години. На цьому все. Дякую вам за розмову. Сьогодні в темі дня ми говорили про те, скільки автівок на євро-номерах легалізували черкасці за пільговий період та якому умови розмитнення діятимуть по завершенню законодавчого послаблення. На все добре. Залишайтесь на Суспільному.